Увечері 17 липня депутати Смілянської міськради сіли за стіл перемовин з міським головою. Присутність голови Черкаської облдержадміністрації Романа Боднара змусила учасників конфлікту взяти верх над емоціями та принаймні чітко озвучити власну позицію. Перше – це дати зелене світло нашим чотирьом рішенням, які були прийняті на сесії міської ради більшістю депутатів. Ми документи всі передали міському голові. Друге питання – терміново вернуться. Це перше рішення. Це звільнити секретаря міської ради Синьогуба, звільнити секретаря міської ради Федоренка, скасувати рішення виконавчого комітету, які були незаконні, і зміни до бюджету, де вказана заробітна плата медикам за травень місяць. Наступне питання. Це терміново сісти. Які рішення виконкому були незаконні? Ну, там були рішення виконкому про перерозподіл коштів з одного розпорядника на інший розпорядник коштів. Вони були незаконними. Ми звернулись до правоохоронних органів і відкрито кримінальне провадження. Ну, і Рада затверджує рішення. Так, да, і Рада затверджує рішення, вони не затверджують. Закрите, бо це питання вирішилося. Давайте я продовжу далі. Ми внесли зміни в це рішення. Що, якщо ви виконкому приймаєте якісь бюджетні рішення, а сесія не потрібна в сесійній залі? Чи там написано до подальшого? З подальшим затвердженням сесії. Статтю можна, щоб ну, статті перекидки можна. Дайте я прокоментую. Ми, на нашу думку, рішення виконавчого комітету були незаконними, так як склад виконавчого комітету на той момент був незаконний. Є люди в виконавчому комітеті, які прийшли, колись вони за посадами були, зараз вони за посадами, не є членами виконавчого комітету. Да, є відкрите кримінальне провадження, вони там розбираються. Да. Наступне питання. Терміново вернуться і продовжить роботу комісії, яка розглядає питання скорочення структури. Я є членом цієї комісії. З 29 квітня ця комісія працює. Вона працювала до середини травня і припинила свою роботу. Після того, як пішов конфлікт, ми перестали збиратися. І немає далі роботи, а треба терміново. У нас не може бути в місті 50 бухгалтерів в одному відділі освіти, у нас не може бути 16 бібліотек і так далі. Але є нормативи, передбачені законом, і ми опять в тупіки. Наступне питання. Повернуться до того, що ми говорили про законність виконавчого комітету, який подасть міський голова. Ми говорили про 9-11 чоловік. Це його привілегія, він подає, ми затверджуємо. І наступне питання – це скасувати свої рішення міському голові про дублікат посадових осіб, які є на посадах. Наприклад, начальник управління економічного розвитку. Він є на лікарняному, міський голова всупереч законодавству призначає якусь іншу людину. Начальник відділу виконувати обов'язки, не маючи на це законного права і підстав. Є начальник відділу охорони здоров'я, в нього є заступники, на яких він згідно своїх функціональних обов'язків покладає службові обов'язки на період свого лікування. Ви призначаєте іншу особу всупереч законодавству. У нас сьогодні два керівника на підприємстві комунальному «Теплокомуненерго». Тобто ця практика вже пішла стандартна. Це треба все прекратити. І останнє питання. Ті двері, які ви зробили в міську раду, депутати не хочуть ходити тільки по одній причині. Тому що приходить депутат міської ради в міську раду, наживає кнопку, відповідає секретар і питає дозволу у незаконного першого заступника Смолікова Павла Анатолійовича. І він може сказати, або пустить, або не впустить. Це ненормальне явище. Тим більше, дивіться, у вас інші двері, де ви ходите курити, вони обикновені, стекляні двері. Я, наприклад, можу зайти туди, як мені треба. Але ж не всі знають, як можна зайти. Тобто вони повинні бути в період робочого часу міської ради, повинні бути відкриті. А коли ви йдете додому, закривайте їх і опечатуйте. Юрій Якович, я до цих дверей ніякого відношення не мав. Припис Служби безпеки України, яка сказала, що тут знаходяться секретні документи, і ми мусили поставити ці двері. Це виконали фактично рішення. Другі двері в другому під'їзді у вас стекляні. Дякуємо за вказівку на недолі, поставлені там. Да. Я не думаю, що служба безпеки. Я вибачаюся, але в нас однаково перевірки проходили, в нас тут вимоги не було. В самому режимно-секретному відділі, да, але не вхід, ну, тоді можна взагалі на вході поставити. Слава Богу, що поставили ці двері. Щоб ви бачили, що тут робилося, я не хочу говорити під це. У нас другий поверх, центр міста. Наверх не піднімаються на четвертий етаж, а на першому туалет закритий. Всі прохожі
заходять, тут неможливо зайти працівникам. Всі просили зробити щось таке, щоб тут був непроходний двір. Це заклад комунальний, де міська рада. З'ясувавши, навіщо все ж таки металеві двері та фейс-контроль у міськраді, учасники перейшли до головного. Сесію депутати продовжують без секретаря міського голови, не мають права. Крапка. Це не читається сесію. Читайте судову практику. Друге, що ви там говорили? Терміново повернутися до роботи комісії, яка розглядає. Комісія, питання, вона працює, вона завершила цю роботу, ви перестали туди ходити, воно почти завершили. Ми з цим згодні. Ми з цим питанням згодні. Я хочу, коли мене запрошують. Ми з цим питанням повністю згодні. Ви можете переголосувати навіть, якщо ви питання ми згодні, я так себе думаю. Ми з цим питанням згодні, треба переглянути, тому дійсно розширений штат, його треба зменшити. І підтримуємо теж ту сторону. Третє яке питання. Повернутися до питання зміни складових компаній. Повернутися до питання, ми були повернуті, та сторона не підтримала, не проголосувала. Ми підтримуємо їх це питання, повертаємося, голосуємо. Далі. Повернутися до... Так, відмінити рішення про ВО. Є рішення суду, де дозволяє ВО. Є рішення суду, можемо показати. Кожен завзято відстоював власну позицію. На превеликий жаль, сторони так і не почули один одного. Звіти кожного управління є. Звіт є. Голина Ярославна, все є. Все є. Звіти навіть є. Ну, то у вас немає. Ну, оприлюдно ви ці звіти по комунальним підприємствам бачите чи ні? Я не бачив. І мої колеги теж не бачили. Ну, це взагалі, цей звіт за півріччя. Два місяці ми вас не бачили, тому і звіт ви не бачили. Ви всі в одному місці знаходитесь. І ви шукаєте правду, хто не правий, аж в Вищому адміністративному суді в Києві. Ну, може, пора вже припинити цю практику? Сісти нормально, договоритися. Ну, ви ж заручниками тримаєте все місто. Ну, хіба так можна? Зустрічі за круглим столом 17 липня не допомогла вирішити конфлікт у владних колах Сміли. Це констатував і голова Черкаської облдержадміністрації. Якщо на наступному тижні вихід з політичної кризи у Смілі не знайдуть, то, пообіцяв Роман Боднар, буде ініціювати запровадження прямого президентського правління у Смілі. Шкода, що представники громад, як і мер, як депутати, опускаються до рівня взаємних образ, в той час, коли вони мали би приймати важливі доленосні рішення для розвитку Сміли. Тому сьогодні ми домовилися, ми не досягли, як я зрозумів, не досягли домовленості. Я запропонував, можливо, деякі рішення в пакеті приймати, тому що там є застереження по розподілу бюджетних коштів з боку більшості. Більшість підтримує виплату медикам, а суть питання в чому? Перекинути з інших статей, з інших розпорядників, перекинути на відділ охорони здоров'я, щоб відділ охорони здоров'я профінансував медиків. Оця от перекидка, це має прийняти депутати. Вони готові це голосувати, але в них є певні законні також вимоги щодо деяких рішень. Ці рішення не заходять підтримку міського голови і в оточення. Оце от такі, знаєте, відмова від взаємних поступів і компромісу призвела до такої серйозної проблеми. Тому я вирішив зустрітися окремо з двома групами. Вони між собою вже не можуть спілкуватися. Це сьогоднішня зустріч? Так, вони не можуть спілкуватися, вони вже постійно переходять в образи. Я домовився, що я спочатку зустрінуся з групою там опозиція, почую їх, можливо, ми сформулюємо порядок денний, як вони це бачать, принципові питання, можливо, деякі питання можна знехтувати. І вислухаю дві сторони. І їм запропоную, але все ж таки сама депутати, більшість має прийняти це рішення. Я їм запропоную рішення альтернативне, якби зі сторони, як не учасник, який не залучений в процес, як, ну, чи зверху, чи зі сторони, неважливо. Але я хочу їм запропонувати компромісний варіант виходу з цієї ситуації. Але ми маємо прийняти це рішення спільно на наступному тижні. Це крайній дедлайн, тому що ще тиждень-два я змушений буду розглядати кардинальний варіант, а ми його також з юристами зараз пропрацьовуємо. Я попередньо доповідав своєму керівництву, але це поки словами з юристами пропрацьовано. Це як виключний варіант, коли це все зайде в тупік, да, і коли будуть очевидні факти порушення прав і свобод громадян, а впливу ніякого немає, то можливо якась одна із форм там тимчасового до наступних виборів президентського управління, прямого президентського управління. Оце ж, ну, ще 3 місяці не виплати зарплати. У нас ще проблеми є по водопостачанню. Так? У нас ще ціла купа проблем, які треба вирішувати по місту. Якщо депутати спільної мови не знайдуть, я буду ініціювати кардинальне
питання, як виключний випадок до виборів, все ж таки запропонувати пряме президентське управління чи через голову обласної адміністрації, чи голову райдержадміністрації, але цей період до виборів ми маємо забезпечити надійне функціонування міста. Потім люди визначаться, вони підтримують цього міського голову, чи вони підтримують депутатів, чи зміна буде. Я думаю, що наступний склад міської ради буде більш ефективний, більш конструктивний, і місто Сміла позбавиться такого невиправданого, знаєте, іміджу, що тут постійно якісь скандали, когось звільняють, якісь не газу немає, води немає постійно, останнім часом якісь проблеми. Це треба цей імідж зруйнувати і показати, що сміляни можуть самоорганізуватися і бути ефективними.